саме важливе, це щоб закінчилась війна і всі проживали спокійно. Взагалі дистанція 5 кілометрів ось, але скільки зможу, стільки пробіжу. 5 кілометрів ще не пробігала, але думаю, що кілометр точно пробіжу. Яна буде бігти в Бостонському марафоні, але не просто так. Вона буде бігти, щоб зібрати кошти для нашого ветерана, для того, щоб купити йому класний сучасний протез. Це є така місія. Я з ним познайомилася тільки нещодавно, тому так не знаю, але він такий вже дуже веселий. Це одразу видно, що він дуже веселий, і мені дуже хочеться йому сильно допомогти. Я маю зібрати 614 тисяч гривень. Ми спілкувалися з тренерами, з реабілітологами, які Яну власне виходжували, спілкувалися з протезистами, які Яну ставили на ноги, для того, щоб максимально багато інформації охопити і не нашкодити їй. Вона вже всіх перемогла насправді своїм характером, своєю силою волі. Це лишилось тільки показати це всьому світу. Ми віримо, що вона стане таким послом України, послом незламності, послом незалежності і свободи.